Одеська область посіла четверте місце за кількістю інфікувань в Україні. Минулої доби у регіоні зафіксували 752 нових випадки коронавірусу. З них захворіли 392 одесити. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили про 3 летальні випадки від ускладнень хвороби. Натомість одужали 157 осіб. Для госпіталізації у двох опорних лікарнях Одеси вільні 84 ліжка. Усі вони забезпечені киснем. Продовжується вакцинальна кампанія. Всього в Одеській області щонайменше першу дозу препарату отримали 15% мешканців регіону.